Христина Остапчук зловила нотку відвертості і ще відповіла підписникам, чи зраджував її екс-чоловік Володимир Остапчук. Так от, вона сказала, що обговорювати стосунки, які завершилися 11 місяців тому, не хоче, бо залишила їх у минулому. А ще додала, що зараз ходить до психолога, з яким відновлює емоційний стан і підіймає болючі питання про відносини з Остапчуком, які саме вона не уточнила.